не було питання до початку розгляду справи будуть? Не можна сідати, будь ласка. Справа, одну хвилину. Справа була у суді, справа була призначена за клопотанням керуючого санацію НАЗІ в режимі відеоконференції через Запорізький господарський суд. Ви з'явились в судове засідання. Так. Шановний арбітражний керуючий, про такі речі треба повідомляти суду, тому що ми встановлюємо відеозв'язок, займаємо час, витрачаємо державні кошти на розсилання ухвал, а ви потім приїжджаєте до нас в судове засідання. Це добре, нема заперечень, але на майбутнє. Майте на увазі, що... Які у вас є клопотання ще? У мене клопотання. Відповідно до положень частини 3 статті 11 Закону України про судоустрій і статус суддів, учасники судового процесу, інші особи присутні в залі судового засідання, представники засобів масової інформації можуть проводити в залі судового засідання фотозйомку, відео та аудіозапис з використанням портативних відео та аудіотехнічних засобів без отримання окремого дозволу суду, але з урахуванням обмежень, установлених законом. Відповідно до пункту 1 статті 307 фізична особа може бути знята на фото, відео, кіно та іншу відео. Тобто ви заперечуєте, щоб здійснювалась відеозйомка саме вас? Так. Це ваше право, яке передбачене законом. Прохання до представників преси арбітражного керуючого зйомку арбітражного керуючого не здійснювати. Зрозуміло? Ні, ваша честь, не зрозуміло. Це відкрите судове засідання. Значить, шановний представник. Ваше прохання відхилено. Шановний представник. Винесіть окрему ухвалу суду, чи ви забороняєте знімати. Я її зможу оскаржити в разі заборони відеозйомки. Шановний представник, ви представляєте яку телекомпанію? Не телекомпанію, це український журнал «Корупціонер в Україні». «Корупціонер в Україні». Так. Якщо б ви уважно слухали прохання арбітражного керуючого і пояснення суду, то ви би зараз не говорили нам про винесення окремої ухвали, яка законом не передбачена. Ви можете здійснювати зйомку судового засідання, і воно дійсно є відкритим. І тому ми не забороняємо вам бути присутнім і здійснювати цю відеозйомку судового засідання. Але право, передбачене законом арбітражного керуючого фізичної особи, не здійснювати відеозйомку саме її. Зрозуміло? Дозвольте. Зрозуміло. В іншому випадку ви змушуєте суд попросити вас припинити відеозйомку і покинути зал судового засідання. Перше доповнення теж про те, що ви кажете, відхиляється. Вибачте, тут суд відхиляє звернення клопотання, а не преса. Один момент. І друге. В 307 статті сказано, фізична особа – це посадова особа. Це не посадова особа. Це посадова особа. Шановний представник преси. Чому вона не забороняє в Запоріжжі в суді, коли її знімає суд? Шановний представник преси, припиніть. Дотримуйтесь порядку. Будь так, ласка, в судовому засіданні. Порушувати порядок в судовому засіданні. І, будь ласка, ви можете бути присутнім, здійснювати зйомку, але у відповідності до вимог закону це право сторони, любої, не тільки фізичної. Продовжено судове засідання. Так, у нас